спекотно у нас сьогодні, як по часу, так і по грі. Дуже жарко, і у нас 25-й номер Ігор Киян, 7-й номер Андрій Мельник. Під 21-м номером грає Андрій. Не можна ні в якому випадку, як одним, так і іншим втрачати бали! А Кибіш тим часом після передачі Зайця відкриває рахунок у нас на третій, на другій навіть хвилині зустрічі. Під кінцівку другої хвилини зустрічі рахунок розвертати. По потрібну сторону, як же не дбало, грає Олександр Дивану. Євген Заєць подвоює перевагу команди Ванкули. Ванкули рахунок стає 0-2. Ти вперед, звичайно, грав більше, ніж останній. Зараз Антон Будко грає швидше через свого партнера. Удар по воротах, стійко виручає разом з голкіпером за дуелі десяток. І чергова атака для адвокатів. Удар від Загороднього, але це легка. Загородній простріл. Гаврилівна Фещенко, Кибіш, як же грамотно читає цю передачу. Микола Кибіш, удар, але на місці. Знову м'яч у Ільківа. Ільківа завантажує вперед на Кибіша. Гаврилюк таки читається перед поля. Технічно зміщується під праву ногу. Передача на Кияна. Простріл, Мельник. Класний удар, але... Фещенко. Фещенко, першого підхоплені удар Ільківа. Адвокатів. Зайць грає на Науменко, тим часом контратаку, Олександр Рус під право, чи буде фол? Ні, арбітрал, контратака, перво, передача до Павлова, не обігрує, один з Ільківа. З острого кута, Владислав Пасу зміщується в центр, удар поворотом, власне зараз все зробить. Штрафний удар, удар поворотом, і Мельник зараз залишається до закінчення першої половини зустрічі. 2-0. Якубець. Просто в близький кут. 2-2 атака. Кибіш. Кидається лівою ногою. Удар сьомого номера. Рахмет обрав. Шукав зробив для адвокатів. Завелюк. Наші заб'є Ярослав. Ай-яй-яй. Тримати високі швидкості! 2-1! А який же гол зараз Кутко віддає на Максима Загороднього. У нас інтрига жива. 1-2 Ванкову. Пропускає такі м'яч і адвокати в грі. Суперників рахунок стає 1-2. Заєць. Заєць шукає Мельника. Мельник! Передача на долістівку. Браво зараз. Браво. 11 номер адвокатів. Як же виручає Дмитро Петенко зараз своїх партнерів. Саме він збільшується під право. Передача на Гаврилюка. Удар! 2-2! Ярослав Гаврилюк. 2-2. Ох, це інтрига. Оце так матч. Миттєво Ярослав Гаврилюк забиває. Тайм-аут для команди Ванкул. Заруба її. Арбітри поки що відповідають свій зародок. Власне, шукають передачу. 3-2! Мельник забиває. Заєць, шикарна передача. Рахунок на 21-й хвилині знову стає на користь. Ванков 3-2. Андрій Мельник. 3-2. Асист. Другий асист від імені Зайця. Зараз Міттєво рахунок на дістав перемогу. Вперед на уса. Гаврилюк. Неопасно грає. Кибіш просить. Андрус. Чисто м'яч. Зігра до Ляковича. Чуть більше моменту. Мішав Олексій. Пробувати це сам досить. Все так і все правильно зробив! У завороті яка спанка! Який же голасо від Максима Завороднього! Айда Макс! 3-3! Який же гол, який же перехват від забитим м'ячем, емоціям та пристрастям на нашому полі! Який же гол від Ігоря Фещенка!
Браво! 4-3! Оце камбек! От прямим ударом зі штрафного, просто як точно кадання, не знаю, я думаю, що рейзайдом, якраз захищиться в центр, грає на Габрилюка, Ярослав, лівою на дальній стійку, і все браво! Ну, і добре, відображає. Цей байдак зараз питається ззаду, врачі хоче на бутбої. Антон Кумків ворота Пещенко не влучає. Постріл, вангол. Удар по мисту горіт. Це час. Секунда. Ну, вітаємо Тараса Олександровича Шишку. Браво. Адвокати, вольова перемога. Чіпицю командою вітаємо. Пещенко, Ігоря, з перемогою вас. Скажи, будь ласка, які слова вам сказав Тарас Олександрович Шпичка в перерві, що ви просто змінили з голови до ног у другому таймі? Все. Спасибо. Да, гра дуже була тяжела, і після першого тайму видно було, що у нас в першому таймі немножко гра не складывалась. Но Тарас Олександрович, звісно, знайшов правильні слова. Я вам скажу, дуже так жорстко, правильно. Ну, по, скажем так, по психології тренера іменно настоящего. Он, в принципі, дал нам вот этой уверенности и, наверное, больше желания, мотивации. Поэтому второй тайм практически полностью перевернул игру. Скажите, пожалуйста, чего тогда не вистачило в таймі першому, аби команда грала с перших хвилин зустрічі в такому ж самому руслі, швидкому темпі? Возможно, может расслабленность какая-то. Увидели, что сегодня у нас был хороший сбор на игру. И, возможно, каждый игрок где-то понадеялся на другого игрока. І було тяжело перестроїтися по ходу по началу ігри. Ясно. Скажіть, ще останнє питання, буду відпускати вас. Команда, знаю, максималістів. Які задачі на сезон ставити і чи хочете ви потрапити в першу трійку? Я думаю, що задачі командні – це призи, це обов'язково. Але у кожного із нас, у кожного ігрока стоїть задача в глибині душі – це перше місце. Все, з перемогою тоді. Гарного дня. Дякую.